Ось так виглядає лічильник тепла, встановлений у підвалі багатоповерхівки. Прилад обліку розміщено у спеціальному антивандальному ящику, який зачиняють на ключ. Він вважає, скільки пройшло теплоносителя і якої температури. Прийшло, допустимо, 90 градусів, вийшло 70. Соответственно, різниця 20 умножається, прибор умножає на кількість теплоносителя, виходить кількість гігакалорій, які потребив цей дом. Керівник ОСББ Олексій Фоменко каже, що усі 8 багатоквартирних будинків, які вони обслуговують, обладнані тепловими лічильниками. Це, зокрема, дозволяє розпочинати опалювальний сезон не за календарем, а за рішенням жителів будинку. Перший отопительний сезон, який був, пройшли з тепловими щотками, прожили, різниці особо не помітили, але вигідно тим, що в плюсову температуру можна прикручувати задвижки для уменьшення тепла. Я считаю, что если газ дешевле, значит, мы меньше платим. Здесь вот и счетчик, причем здесь счетчик. Наталя Нечепуренко у морозні місяці платить понад 3 тисячі гривень за опалення своєї трикімнатної квартири. Каже, плату за обігрів місць спільного користування нараховують лише для тих жителів, які користуються централізованим опаленням. Бачите, яка у нас труба, яка скільки тепла віддає. І це ж все ложиться на нас, на з центральним отопленням, тому що індивідуальщики за це не платять. Чому після встановлення теплових лічильників за однакові за площею квартири приходять різні платіжки, пояснює представник теплопостачальної компанії. Где-то он будет 1500, а где-то будет и 3000. От чего это зависит? Один момент от самого дома, то есть год застройки, кирпичный либо панельный дом, состояние по его энергоэффективности, это утепление окон, толщина стен. До втрат тепла призводять ось такі незасклені вікна або негерметичні двері у під'їздах. У будинку по вулиці Ливаневського, 20, жителі встановили пластикові вікна у 3 під'їздах 9-поверхівки. При наличі металопластикових окон в під'їздах з енергозбереженням температура в квартирах в середньому повищається на 2-3 градуси. Навіть в зимнє час, коли морози, у нас в під'їзді саме своєї температури немає. Теплові лічильники встановлюють за гроші з місцевого бюджету. Наразі обладнали приладами обліку 90% багатоповерхівок. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.